Фентезі та пригодницькі романи – найулюбленіші твори юних краян. А компанію відважному Айвенго, винахідливому Мюнхгаузену та шибнику Тому Сойеру тепер складають ще й добрі чарівники Гаррі Поттер та Персі Джексон. Перший раз беру участь, до мене надихнуло. Я дуже люблю читати, і я спробувала піти першого разу в нас в районний бібліотеку. І мені сподобалось, там було багато питань, про які я книги читала. Мені кажеться, що це, варто того, щоб спробувати свої сили на обласному конкурсі. В міському я вже спробував. Мені вдалося перемогти. Приїхав подивитися, на що я здатен в області. Хотів конкуренції. І мені просто цікаво почути запитання, подивитися бібліотеку. Я люблю читати взагалі. Я більше читаю сучасну літературу. І мене відправили, а я виграла конкурс. І я приїхала сюди, щоб добиватись більшого. Ці дітлахи – учасники обласного конкурсу кращих читачів краю. Обирали їх відповідально. Кожен з них пройшов складним лабіринтом літератури, обравши правильні відповіді на каверзні тести та запитання. Тепер вони теж своєрідні герої, як і їхні улюблені книжкові персонажі та письменники. Мені подобається Наталія Щерба «Часодії». Це моя улюблена книга. І коли того року вийшла книга «Очима ТСН» «94 дні», це теж дві мої улюблені книги. Вони теж показують, що потрібно боротись до кінця. Українських письменників мені подобається творчість Всеволода Нестайко, такі твори, як Теодора з Васюківки. З українських то Андрій Кокотюха, Всеволод Нестайко, а з таких зарубіжних то Марк Твен і Джек Лондон. Цей конкурс – одноліток конкурсантів. Йому 11. Конкурс розрахований на дітей 6-7 класів. Саме от така вікова категорія, яка певною мірою, можливо, щоб вони не втратили сам інтерес до читання, саме і підтримуємо таку вікову категорію. Цього разу найкращі юні читачі краю мали унікальну можливість поспілкуватися скайпом з відомими українськими письменниками Олександром Дерманським та Андрієм Кокотюхою. А звання кращого читача Хмельниччини здобули шестикласник Іван Гончар та семикласниця Аліна Юзвішина, читачі дитячих бібліотек обласного центру. Вже скоро вони матимуть можливість відвідати книжковий форум «Книгоманія», що відбудеться у Львові. Анна Онекієнко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.